Доброго раночку. Друга година вже. Доброго раночку. В нас льє дощ. Та сонце світить. Вже сонце? Вже сонце. А ми збиралися на рибалку, ми вже забронювали місце собі, позвонили, сказали, що ми анулюємо бронь, а нам кажуть, що дурні, в нас сонце світить. А це в Світловодську, це місто біля нас. Скільки нам кілометрів їхати? Час. 60, але там дорога, кажуть, що погана. Не ахті. Для того час. А зараз ми їдемо ще, нам треба заїхати десь купити мені кросівки для чогось. В Міліні. А, в Міліні? Проїхати навпроті через дорогу. Ага, пройтися. Що мені брати? Давай. Все, що ти бачиш, Лену бери підмишку. Лену підмишку я не... Давай, я сумку вишу. Алена піде в баки викидати мусор, Боже, сміття. Боже, що? Що? Да. Ми не встигли зробити косички, вархочики. І Лена зараз з хвостиками. Міленіум. Де Міленіум? Тут центр меблів напроти. Бачите? Де Міленіум? Де Міленіум? Ленка знає? Куди ми йдемо зараз? Зараз до машини повертаємося до магазину. Ага, в магазин. Чого в магазин? Бо попереднього разу, коли ми поїхали на рибалку, я була в білих кедах, трампках. Зараз я йду в шльопках. І я вступила в багнюку. Не знаю, що це. Ну, в общем, в грязь. Зараз. На вулиці вже пара. Так, звісно, нам світить сонечко. Знову вже гарно. Спекотно. Спекотно на те слово. Вернуться за шорти? Ну так. Судя по ощущенням. Таша сміється, що Лена така йде в магазин. Каже, ви що як селючки їдете? А ми їдемо на рибалку. Тебе футболка ще порвана, штани є. О, все. Вона все бере. Я в таких я упливу. Ну що, зробимо таке темненьке. Ні, це не. Щось темненьке. Шляпки не дивимось. Шляпки. Щось мені там сподобалось одне. Пам'ятаю. Ні. На чорній подошві. Мабуть, це. Зараз подивлюсь на оці. Хорошо. Все. Нам говорили, що буде солнышко. Сонечно. Ми ще не доїхали. Ми ще не доїхали, так. Да. Їдемо по селах, по якихось дорогам. Чуєте, як машини під... Що? Ні. Це я кажу, що в мене телефон аж підскакує. 7 кілометрів. Там заїзд трьохчасовий. Знаєш, яка тут течь по весні коли? Ми що, ми приїхали? Приїхали і на протязі всієї дороги був дощ. Приїхали сюди, також капало. Головне не ляпнеться десь. Да, і телефон не впустити в річку. Це місце мені подобається більше, бо, по-перше, воно таке облаштоване. Тут є, як це називається, кладка? Да? Кладка. Навіть є туалет. Всі такі кладки, всі місця позначені за номером. У нас Г5 чи Г4. Що в нас? Яке в нас місце? Г3 в нас. О. Близько, звісно, сусіди, але яка різниця? Головне, щоб клювало. І ми не знаємо, чи буде клювати, бо після дощу, альбо на
клює, або вообще не клює. В нас є зонтик. Сьогодні ми його відкрили. Попереднього разу не відкривали. І я ще вам піду зараз щось покажу. Зараз підемо дивитися на поле. Слухайте, коли ми їхали, я не до кінця зрозуміла, що там за поле. Раніше воно було жовте, і ці поля, цю рослину всі знають, всі люблять в такому полі фотографуватися. Це рапс або рапсове масло, олія рапсова, ви її знаєте. А ще іноді називають, якось іначе не пам'ятаю. І я думала, так, зараз я може покажу, може я в шльопках просто. Мені купили кросівки, але сказали, ні, в шльопках класно, йди так. І я не знала, що це таке росте, а воно, оказується, воно бобове. І ось ці боби. Зараз я вам їх покажу. Не ці, де вони? О, ось. Оце є рапс. Він оцвів. І зараз буде набирати силу. З нього роблять топливо. Годують худобу. Роблять масло. Отак це виглядає. І зараз в Україні дуже багато таких полів. Раніше було менше. А зараз знову багато рапсу. Ми вирішили переїхати складки на місце обок, бо там більше місця кидати, закидувати удочки. Зараз покажу, де ми їдемо. Де ми їдемо? Де ми їдемо? Так, це машину треба буде перевезти. Ось. З Г3 на Г4. Як в шахи. Ніби граємо в шахи. Зараз мені дадуть вудочку. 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 Я з удочкою піду. З вудочкою? З вудочкою, так. Да. Ага. Дивишся, а за кінчиком. За кінчиком дивлюсь. Так, успеш її горизонтально. І отак іду. Окей. Довірили саме дорогое. Головне собі гачок в ногу не всадити. А як це називається? Гачок. Я була близько. Гатик, гачок. Ти давай. Ти знаєш, просто у тебе тіліпляться поляшки. Отак. Спіймали першу рибку. Лена спіймала, не я. І поплавок отам. Ну що? А хто це, карасик? Так. Да. Да. Ми сьогодні з садком. Дивіться, який великий. Це малий. Це маленький в нас? У нас є такий метр. У нас 4-метровий. Ні, отут вход, де-то метр на... 75. 75 на 50, ну така, і 4 метра просто. Ого. А підніми. Все. А ага. Де? Де пулі? Зараз ми вам покажемо. Ні, в пакеті мішки. Великий. 2 метри. 2 метри? 30 на 2 метри. Алло. Чого? Бачиш, яку я гарну рибку піймала? Зараз треба її знімати. Давай сама.
Ого, як вона далеко його. Закопнула. Талантлива риба, да. Да, закопнула, аж в око собі вбила. Слухай, я не витягну. Витягнеш. Я теж згласно можу витягнути. Саш, вам щас. Ти просто я вже, от, вже от, відірвала. Я й в око відірвала. Осталось на крючке. Ні, нормально там прийду. Тоже на краснопірку, то краснопірку. Да, я пару раз оставляла глаз на место червячка. У мене почалось давлення вже. Такое прям. Голова болить. Сьогодні весь день. То дождь, то сніг. То дождь, то сонце, і все. І вже, в общем, немножко. Возраст? Возможно. За собой даже иногда замечаю. Да. Mm. Все, возраст. А, закидывать мы не закидываем. Закидывать нам закидывают. Вот так. Все, осталось помыть руки. Не упасть в речку. В новых кроссовках. Да. И все. Щось отлетіло? Так, да, кінчик обломав. Який? Просто взявай круто. Я не розумію. Направляй. Ліву удочку, праву удочку. 18 літ всього на одну удочку. Ні, співало тільки, що не плиги. Забирай. Наклоняй, забирай. Вона матюкатися почала, я виключила. Давай, випускай. Хоп. У нас вже три рибки. А мені ще зараз сказали, що можна ловити з корабліком. А там він зараз пливе, кораблік. Що це значить? Всередині цього корабліка є корм і твій крючок. І він підпливає, кормить рибу в одному, той сам, в одному місці. І ще буде там... 16 точок задавається. Ого. Бачите? Там не видно, він такий червоний кораблик. Та, щоб оранжевий його... вроді. Оранжевий? О, щось там випало з нього. А зараз я бачу. Бачиш, поплавок остався? Бачу, да-да-да-да-да. Ага. Які вони хитрі. І Саша каже, що не, в деяких ставках так не можна робити, що не дозволяють приїжджати зі своїми корабликами. Саші 4 удочки, а він не клює. Клює. Так. Я ж так дурить. Ні. Ще треба почекати. Скільки, скільки ще раз стоїть кораблик? Тисячу доларів. Обалдеть. А у нас клюет. У нас клюет. І у Лени теж клюет. Де? Мені не видно завтра з пустов. Це йди зріж. Хто це? Карасик, да? Карасик. А взагалі ми тут сидимо, сімочки лускаємо. Пальцями, не зубами. Не бійся. Я не боюсь. Ну так, це ми будемо ходити по стоматологам. По-моєму, то був плохий варіант. Давай. Є. А воно не крупне, Тарас, я думаю.
блин, вот сейчас он поплавал. Нема? Покажи нам це. На що? Кого ми тут хотіли зловити? Красна чорка. Ну, зловити хотіли, як називається, лобатий? Товстолобика. Зловили, класна риба. Аська люба таку у нас. Мама? Нічого не надо? Щось маленьке? Опять. Ну ты бачишь, каждый раз больше. Больше и больше. Рыбалка рыбалкою, а обед по раскладу. У нас окрошка. Сегодня спекотно. Хлебчик, ковбаска, сирочок. Нам смачного. А вам послухати, як співають пташки. Ну і навіщо мені столік? А коли беременна була, так робила? За Славою. За Славою. Отак мені все ставало. І не треба було століка. І окрошка, між прочим, отак на пузо. Коли була беременна. Свікала вже, яке відео в тебе, коли я їм? Я не викладувала. Воно в мене все в архіві, як ти їсиш. Окрошка, між прочим, дуже-дуже смачна, бо вона на ковбасі. І на курочку. На такий, на настоящий. Ми вже зібралися і залишилось саме цікаве. Зараз будемо вилавлювати свою, діставати. Свою рибу. Цікаво, скільки, бо перестали рахувати, скільки її наловили. Коли ми приїхали, Сашко спитав, скільки буде на здоров'я. Я сказала, буде 14 рибинок. Не знаю, чи будемо зараз їх рахувати, але зараз ми вам покажемо, скільки ж ми наловили сьогодні. Скажу зараз ще, де ми були. Ми були сьогодні в селі Федірки. Федірки – це Світловодський район. Ну, Олександрівський, мабуть, але біля Світловодська. О, зараз показую, скільки. Ну, там більше 14. Мабуть, так. Да. Не будемо, так, да, їх пересипати. А, і ми зараз вам скажемо, куди поїде ця риба. Цю рибу ми не будемо їсти. Цю рибу ми... Відвозимо для притулку для тварин. До притулку для тварин. В Олександрії. В Олександрії. Да. І ним цією рибою будуть готувати... котиків, собачок, там, тих, кому можна дати цю рибу. Ось у нас декілька притулків, але ми співпрацюємо з Олександрія Zoohelp. Отак. А, ще забула сказати, скільки віддали ми сьогодні за цю рибалку. За цю рибалку ми віддали, Сашко, скільки? 400? 400 гривень. Попередня рибалка нам обійшлася безкоштовно, да. Нам сказали, ну, наступного разу приїдете. Вона була не дуже вдалою, бо ми спіймали всього одного карася. Сьогодні спіймали трохи більше. Ну і... А? Трохи більше, да. А, ще в нас є камиш. У мене камиш.